28 липня 2016 року під час сесії Калузької міської ради стався неприємний інцидент з моєю участю. Я, як простий громадянин міста Калуша, вирішив прийти і висказати калузькій владі те, що я проти завозу до міста Калуша львівського сміття. Ми разом із Аллою Попельницькою та рядом декількох депутатів Калузької міської ради вирішили організувати таку невеличку акцію протесту, написавши плакат, на якому писало, цитую, «Геть з Калуша, львівський непотріб». Цим самим ми мали на увазі, що ми просимо у міського голови, у директора екосервісу Ігоря Свистуна про те, щоб в Калуш більше не возилося львівське сміття. Нас, як простих громадян, ця проблема дуже турбує, оскільки калузький полігон вже вичерпав свою вмістимість, тобто і так туди завозиться калузьке сміття, і його там дійсно забагато і взагалі не потрібно для нас. Ще хочу прокоментувати те, що були сказані слова з боку Ігоря Свистуна про те, що в Калуші у 2011 році була пожежа, після чого допомагало і місто Львів, і Стрий, і Жидачів. Це, звісно, все дуже добре, тільки це була брехня з боку шановного пана Ігоря Свистуна. Оскільки попередній директор спростував його слова, і є репортаж про те, що такої події насправді не було. Тому в зв'язку з цим прошу надати роз'яснення. Друге, що хочу сказати, на рахунок інциденту, який склався, ми приходили до сесійної зали, шановний пан, як потім я вже дізнався його прізвище, Павло Фрей, є заступником командира міської варти. Він не пропускав нас до сесійної зали, взагалі не представивши. Стояв він, з ним ще троє хлопців у камуфляжах, і просто казали, ми вас не пропустимо. На питання, чому ви нас не пропустите, він сказав, що ви хочете зірвати сесію. Я запитав, на якій підставі, з чого ви це взяли. Я так бачу. Згодом у коментарі він дав пояснення і сказав, що він побачив злобу у моїх очах. На мою думку, це просто смішно. Ще хочу додати від себе те, що інцидент почався через те, що працівники громадського формування міська варта почали мене штовхати, почали відштовхувати Попельницьку Аллу. Хочу пояснити те, що були такі дії з моєї сторони, у зв'язку з тим, що я, як боєць АТО, моя гідність мені просто не дозволила стерпіти те, коли мене почали, я дався, щоб мене закували в кайданки, оскільки я розумів, що я не можу нічого вчинити в даній ситуації, не у зв'язку з тим, що я безсильний, а у зв'язку з тим, що я розумів, що я або я міг побити їх, або вони мене побити. У зв'язку з тим, якщо б я їх побив, оскільки це є муніципальна поліція, я не міг цього зробити. У зв'язку з тим, що це би мені в подальшому могла би бути відкрита кримінальна справа щодо мене, у зв'язку з порушенням ряду статей, а саме через побій працівника силової структури. Я дався, щоб мене закували в кайданки. Можливо, би цей інцидент не продовжувався. Оскільки, коли мене вкували в кайданки, мене обзивали, мене лаяли нецензурною лексикою, мене намагалися ще бити і били, коли я був в кайданках. В зв'язку з тим, коли мене відпустили, я встав, і моя, ще раз нагадую, честь і гідність бійця, оскільки я на фронті не відсиджувався, а насправді робив роботу, і я цим пишаюся, оскільки я люблю свою державу. Я можу сказати те, що просто-напросто я не стерпів того, як до мене відносяться, і я не стерпів того, коли мені сказали, що героєм я був там, а тут я маю привикати. Тому прошу вибачення у людей за те, що
Я вживав нецензурну лексику, прошу вибачення за те, що я, можливо, вів себе неадекватно, але я дуже вдячний всім за підтримку, хто мене підтримав, вдячний громадській організації учасників АТО міста Калуша і Калуського району. Я дуже вдячний громадській організації «Автомайдан», дуже вдячний громадській організації «Правий сектор». Так само я дуже вдячний громадській організації «Молодий народний рух», які мене підтримали у цій нелегкій справі. І хочу ще від своєї сторони додати про те, що оскільки командувач громадського формування, міська варта, вибачився переді мною від імені своїх підлеглих, я буду старатися, не так старатися, як можу забезпечити і пообіцяти зі своєї сторони, що я не буду продовжувати розголос на рахунок цієї справи, я не буду старатися давати хід цій справі, і я обіцяю те, що я зараз разом із громадським формуванням «Міська варта», а саме з тими хлопцями, які приймали участь в тому інциденті, напишу заяву про те, що прошу закрити кримінальне провадження у зв'язку з тим, що я не маю більше претензій з іншої сторони. Цим самим хочу сказати, що багато хто мені на даний час, точніше вчора, мені багато хто говорив про те, що а тим самим ти можеш продатися, а тим самим тебе підімнуть під себе. Ну, я прошу вибачення, але я вважаю, що ситуація вирішується по-людськи. І я вважаю, що міська варта і взагалі міський голова, його заступники, командир громадського формування «Міська варта» зроблять собі свої певні висновки. Я надіюся про те, що все ж в подальшому «Міська варта» буде виконувати свою роботу за призначенням, а не охороняти депутатів і міського голову, оскільки це виглядає так само, як Беркут охороняв Януковича за час Майдану.